Вітаю, друзі. Я Віталій Портников. Президент України повідомив про відставку міністра оборони Олексія Резнікова і призначення на цю посаду Рустема Умєрова, звичайно, якщо його кандидатуру підтримує на наступній сесії Верховна Рада України. Враховуючи те, що президентська партія має у парламенті абсолютну більшість голосів, це вже визначене питання. Про відставку Резнікова, як і про те, хто буде його наступником, вже протягом минулих кількох тижнів повідомляли різні медіа, також повідомляли і про кандидатуру його наступника, так що можна сказати, що Володимир Зеленський був останнім, хто повідомив цю новину громадськості, однак разом із цим і першим, хто ухвалив рішення про відставку очільника Міністерства оборони. Звісно, у якихось внутрішньо-номенклатурних причинах цієї відставки розбиратися не варто, саме тому, що ми не маємо коаліційного керівництва країною. Все це керівництво здійснюється фактично одноосібно. І про мотиви, які спонукали Володимира Зеленського до відставки міністра оборони України, ми, ймовірно, дізнаємося вже з мемуарів або самого Зеленського, або Резнікова після закінчення цієї війни та їхньої політичної кар'єри. Але разом із цим можна уявити собі, що поза номенклатурними мотивами могли бути корупційні скандали, пов'язані з Міністерством оборони, і тим, що Резнікову не вдалося, так мовити, піарно відіграти ці скандали, що погіршувало репутацію влади у очах широких кіл громадськості. Якщо ти в своїй діяльності орієнтуєшся саме на соціологічні опитування, очевидно, що питання про те, хто має відповідати за корупційні скандали, пов'язані з конкретним відомством, якщо мова йде про керівника цього відомства, йде з політичної точки зору просто автоматичною відповіддю. Звичайно ж, міністр того міністерства, яке піддається такій серйозній критиці і постійно виникає у журналістських розслідуваннях. Ну і ще один важливий момент, який може бути пов'язаний саме із особистістю нового міністра оборони. Рустем Умєров вважається сильним переговірником, який до того ж може мати власні контакти як у американському керівництві, так і у керівництві турецькому, враховуючи ще й серйозні взаємини нового ймовірного очільника Міністерства оборони із керівництвом Меджлісу кримсько-татарського народу. Згадаємо, що Умєров також проводив власні перемовини із російським олігархом Романом Абрамовичем, який принаймні імітує людину, здатну впливати на рішення російського президента Володимира Путіна або хоча б зустрічатися з Путіним тоді, коли всі інші не мають ніякого персонального виходу на особи російського президента. Чому це важливо? Ну, можна, в принципі, реконструювати погляди українського керівництва на те, як можуть розвиватися події у найближчі місяці, з того, що тема виборів до парламенту або навіть президентських виборів почала існувати у політичному порядку денному, нібито поруч із війною. В той час, коли ми всі прекрасно розуміємо, що під час самої війни і коли буде діяти воєнний стан, ніяких виборів, звичайно, відбутися не може. Хто про них що не говорив, а ніяких законодавчих можливостей провести вибори до Верховної Ради і президентські вибори, поки є воєнний стан, немає. Але про вибори говорять. А це означає, що мають на увазі не просто якісь реальні успіхи на фронті, а або перемир'я, або якісь певні політичні домовленості. Але для того, щоб досягнути політичної домовленості, у керівництві країни на чільних посадах мають бути сильні переговірники. До речі, може ви пам'ятаєте, що з боку, скажімо, Російської Федерації так звану зернову угоду підписував саме очільник міністра оборони. І один з найближчих соратників президента Володимира Путіна – Сергій Шойгу. Це, щоб ми розуміли можливу вагу керівника воєнного відомства, коли мова йде про
такі, я б сказав, чутливі переговірні процеси. Ну і таким чином поява на посаді міністра оборони людини, яка може здійснювати власну дипломатичну діяльність і проводити дискретні консультації з учасниками політичного процесу в різних секторах, у тому числі секторі, який має безпосередній вихід на президента Путіна, хоча б, якщо ми говоримо не про Романа Абрамовича, а про президента Туреччини, Реджепа Тайпа Ердогана, це важливе завдання. Втім, я не думаю, що якісь політичні домовленості з Росією взагалі відбудуться в осяжному майбутньому, або взагалі відбудеться, і що ми взагалі з вами побачимо якесь реальне перемир'я в ситуації, коли сам президент Російської Федерації Володимир Путін сповнений рішучості перетворити свою війну з Україною на багаторічну війну на виснаження. Саме до такої війни, звичайно, потрібно готуватися і президенту України, і всім міністрам українського уряду, і українським громадянам, які вже з 24 лютого минулого року знаходяться у ситуації такої затяжної і тривалої війни з ворогом, всі зусилля якого спрямовані на ліквідацію української державності. Ну і, звичайно, усвідомлення цього факту, яке може відбутися після того, як ми зрозуміємо результати, конкретні результати цього українського наступу, і будемо думати, якими є можливості і ймовірні умови для наступного наступу Збройних сил України на позиції російських окупантів на нашій території. Звичайно, після цього доведеться перебудовуватися не стільки на переговірний процес і не стільки про мрії про можливі електоральні рішення, яких все одно в осяжному майбутньому не буде, скільки про налагодження реальної роботи Міністерства оборони як Міністерства менеджменту для Збройних сил України, розвиток і успіхи яких будуть найважливішою задачею української держави і під час цієї війни, і довгі роки після цієї війни, затьмарюючи усі інші задачі української економіки. Від соціальних до розбудова, яка, звичайно, може відбуватися навіть поміркованими темпами, тільки якщо ми доведемо, що українська держава здатна захищатися від цієї небезпеки, яка буде на наших кордонах аж до моменту, поки Україна не стане членом Північно-Атлантичного Союзу і буде впевнена, що напад на неї означатиме початок Третьої світової війни, на яку Росія, звичайно, не піде. Але зараз міністр оборони висувається під конкретні менеджерські і політичні задачі, які за певний час можуть видаватися не такими вже й актуальними тими, хто зараз ухвалив рішення про його висунення на цю посаду. Ну і тоді, звичайно, почнеться підбір іншої кандидатури. Але скільки часу до цього може пройти, навіть не місяців, а років, поки що, звичайно, ніхто не знає. Адже ми живемо і житимемо в осяжному майбутньому в імлі Великої війни. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього. Підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали Patreon і Buy Me a Coffee, які допомагають нам розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам. Хай щастить.